на виконання вищевказаних нормативно-правових документів 12 квітня 2023 року за номером 206 було прийнято розпорядження начальника облвійської адміністрації про розроблення програми комплексного відновлення території Полтавської області. Головним розробником програми комплексного відновлення території Полтавської області відповідно до постанови 1159 визначено департамент будівництва та містобудування і архітектури як департамент, який має повноваження в сфері містобудування та архітектури. Перше засідання робочої групи відбулося 17 квітня 2023 року і станом на 20 липня за участю департаменту та робочої групи вже зроблені такі кроки. Забезпечено проведення 7 засідань робочої групи, 5 з яких було проведено в розширеному режимі за участю голів територіальних громад. Розглянуто 9 питань, підготовлених профільними департаментами облвійської адміністрації. Налагоджено дистанційні взаємодії учасників робочої групи та всіх зацікавлених сторін. Розглянуто, направлено запити і отримано інформацію щодо державних інтересів на території Полтавської області від 11 профільних міністерств та відповідних державних установ.